радий представити вам гостей нашої студії, керівника проекту «Соціальний бізнес-інкубатор», «Друге дихання» Світлану Швидю, Денис Жуковський, переможець першого бізнес-інкубатора, та Сергій Васильєв, студент проекту «Соціальний бізнес-інкубатор», «Друге дихання». Доброго ранку вам. Дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Отже, стосовно бізнес-інкубатору «Друге дихання», на сьогоднішній день, я так розумію, що вже є певні результати, тому що минула зустріч, яка відбулася в нашій студії з моєю колегою, тільки запускався цей проект, тільки планувалося. Що на сьогодні вже, яких результатів досягнуто? Ми вже маємо чіткі бізнес-ідеї, які вже реалізовані на, ну, скажімо так, в якихось проєктах. Угу. Ми вже навіть мали презентацію цих проєктів. 2 лютого у нас пройшов так званий колоквіум у виставковому залі, де були запрошені гості, експерти, які дали свою оцінку нашим учасникам. Учасники не всі приймали участь, а лише половина чи трошки менше, і наступного разу решта ще наших учнів. Тобто ви розбили на 2 частини, щоб можна було всім приділити уваги більше? В першій частині, ну, можливо так, але в першій частині представили свої проекти ті люди, які мають вже чітку сформовану ідею, які вже знають, що вони будуть запускати, і це вже, ну, це вже майже 100%, що вони будуть заробляти на цьому гроші. Це вже майже сформовані підприємці, бізнесмени. А стосовно періоду навчання, скільки він тривав? Я так розумію, що на сьогоднішній день, якщо вже захищаються проекти, то навчання вже завершилося. Ні, це ще попередній був захист, це ще була тільки частина людей. Навчання триває на даний момент 4-й місяць, і ще десь 1,5 місяці ми маємо що дати людям. За цей час ми мали також виїзди на екскурсії на діючі підприємства до успішних бізнесменів, які створювали свою справу з нуля і вчили, давали якісь там поради. Тобто, по суті, це вже ті люди, які зі словом «стартап» були знайомі дуже добре, тому що, по суті, бізнес-інкубатор – це і є тим майданчиком, де можна реалізувати свої стартапи, втілити їх в життя і, відповідно, навчитися, як їх взагалі в житті використовувати. До вас тепер запитання стосовно ваших проєктів. Мабуть, розпочну із Дениса, тому що це вже переможець першого бізнес-інкубатору. А стосовно проєкту, який планувався тоді, вже його реалізовано? Ну да, он реализуется, идет планомерное втиление в життя его. Сейчас мы открыли действующее предприятие, устраиваем людей с ограниченными возможностями, уже 4 человека у нас устроено, производим заказы, сейчас вышли на частный уровень, так что как бы постоянно идут новые. А по поводу самой идеи проекта, что это за проект? Ну, он был как начинал металлоконструкции и перерос плавно, начали работать с тонким листовым металлом. Это доборные элементы до кровельных, водосточных систем, дымоходных систем, ну и сэндвич-панели в том числе. Ну, то есть все начиналось с идей, а потом уже, соответственно, рынок продиктовал условия, как работать и что делать. Да, сейчас как бы на втором бизнес-инкубаторе постоянно я сейчас продолжаю дальше обучение на нем, потому что, ну, знания нужны всегда. И поэтому находим новые рынки сбыта, ниши изучаем. И, соответственно, запускаем новую продукцию, чтобы использовался, ну, спросом на рынке. Я так понимаю, если продолжаете обучение на втором бизнес-инкубаторе, то программы совершенно разные, что в первом, что во втором, правильно? Да, разные. Я как раз хотела дополнить Дениса, что первый бизнес-инкубатор был, ну, трошки більш вузьким, а зараз широкий, и зовсім різні тренеры, и тренінгові агенції нам представляють свої матеріали і дають якраз додатковий вибір, додаткові можливості. Це дуже, дуже є добре для наших учасників, які продовжують зараз своє навчання, розширяють свій бізнес. На 1,5 місяці, які зараз там залишилися, що заплановано? Це будуть також бізнес-тренери якісь з інших міст, чи це наші миколаївські? Це буде і миколаївський тренер от у наступні вихідні, і, ну, ще планується у нас приїзд також з Києва, можливо, ще звідкись, поки що не будемо
загадувати. Тобто програма весь час динамічно поповнюється, так. Є можливість весь час отримати нову інформацію, нові зв'язки, дивлячись від того, як люди дізнаються про проєкт. Так, ми підлаштовуємо програму під ті можливості і під ті питання, які виникають потреби у наших студентів. Сергію, ви студент другого дихання, скажімо так, бізнес-інкубатору. А як взагалі стосовно навчання і чи вже сформувався якийсь свій бізнес-проєкт, з чим хотілося б вже після навчання вийти і заробляти? В общем, очень доволен обучением, мне очень нравится. Вот. Суть моя, есть уже у меня бизнес-идея, суть моей бизнес-идеи заключается в изготовлении установки пандусов, аппарелей для колясок любой конструкции. Это могут быть как и стационарные, откидные, передвижные, съемные. Вот. Сейчас непосредственно я уже занимаюсь разработкой откидного пандуса, который в ближайшей перспективе, я как бы это моя, ставлю себе за цель, установить во многих домах города Николаева, жилых домах. Между прочим, идея очень болезненная, потому что к нам нередко приходят люди в студию, которые говорят об этой проблеме. И проблема в том, что в Николаеве и нет фирмы, которая могла бы правильно его установить. Потому что что бы там ни настроили, ни сделали, не соответствует правилам. Вот есть, можно сказать, уже в ближайшем будущем будет такая фирма. Вот. Я надеюсь, что эти пандусы не будут идти вразрез с действующим законодательством. И более того, не будет нарушать прав и свобод жителей жилых домов, которые в них не нуждаются. И наоборот, могут быть активно использованными людьми с ограниченными возможностями. Главное, конечно, чтобы было удобно их использовать. То, что там в законодательных нормах, как уже указывают эксперты, не все там тоже хорошо и четко прописано. А по поводу бизнес-инкубатора доходит до финала, по сути, это обучение, то есть полтора месяца, два еще остается. А по поводу продолжения, будет ли следующий этап, планируется ли? Ну, ми хотіли би, ми плануємо запуск третього бізнес-інкубатору, і він також буде соціальним. Побачимо групи, на які буде зорієнтовано. Також будуть в першу чергу учасники АТО, внутрішньо переміщені особи, і у нас також навчаються люди з інвалідністю. От якраз хотіла сказати, що у нас бізнес-ідеї наших учнів, вони всі є або соціально дуже важливими, або вони є такі дуже екологічні, або ще немає просто якийсь там, ну от щось захотів там собі, придумав бізнес, який просто дає гроші. Вони всі направлені на якусь дуже соціально важливу проблему. Я пропоную прямо зараз перегляньте декілька кадрів з того, як проходить навчання, як ви презентації, і після цього ще поговоримо стосовно теми.
побачимо зараз кадри із першого і з другого бізнес-інкубатору. Відповідно, хотілося б ще дізнатися стосовно соціальних ініціатив, скажімо так, соціальних проблем, які вирішують учасники цього навчального курсу, на що спрямовані, на вирішення яких соціальних проблем ще. Ну, наприклад, у нас є такий дуже екологічний проєкт, це виготовлення мила, наприклад, ручної роботи натурального, якісь там ще, це буде відкрито магазин екологічних товарів з проведенням майстер-класів для, ну, для всіх бажаючих. Є у нас проєкт, який реалізовує сама жінка, учасниця АТО, магазин патріотичного напрямку, патріотичних товарів. Переселенець, а також людина з інвалідністю реалізовує проєкт створення інтернет-сайтів, і він їх робить, ну, наприклад, запропонував всім нашим учасникам зовсім безкоштовно кожному створити сайт його бізнес-ідеї. Тобто, по суті, у вас там формується вже і така когорта людей, бізнес-партнерів, оскільки у кожного свій проєкт, і ці проєкти, оскільки направлені на вирішення соціальних проблем, вони як-не-як, але все ж таки перетинаються, і тому співпраця один з одним, вона корисна. Тому я думаю, що проєкт буде жити, третє дихання буде в будь-якому випадку. Будемо сподіватися, що на стартапи буде вистачати грошей для того, щоб підтримувати ініціативи учасників. Вам бажаю, звичайно ж, наснаги довчитися в бізнес-проєкті, ну а вам, звичайно ж, наснаги для того, щоб набрати нових студентів і поповнювати скарбничку знань тих студентів, які вже випустилися.